Поціновувачі театрального мистецтва в новорічні свята не нудьгуватимуть. Про підсумки роботи та плани на майбутнє говорили під час прес-конференції за участю керівництва Чернігівського обласного музично-драматичного театру імені Шевченка. На зимові свята його колектив вражатиме маленького глядача. Для дітей цього року підготували нову пригодницьку виставу «У пошуках героя», яку на замовлення написала сучасний драматург Тетяна Киценко. Режисер-постановник проєкту Артем Янищенко каже, що це незвична вистава, оскільки участь у постановці взяли саме діти. Понад 60 вихованців танцювальних та театральних студій Чернігова створять гарну казку. Діти Чернігова, вони дуже талановиті, в першу чергу. По-друге, що вони вже мають певну таку громадянську і життєву позицію, займаючись творчістю. Ну, і по-третє, головна ідея казки, ну от приходьте, пошукайте героя, разом з дітьми відправтесь до того самого Котигорошка, Гаррі Поттера, до Панди Кунг-Фу, в Діснейленд, до Супермена, і зможете під час новорічних свят зрозуміти, хто є справжні герої. Але на цьому сюрпризи не закінчуються. Для дорослих підготували новинку сезону «Новорічний мюзик-хол», а також театралізовану концертну програму оркестру за участю вокалістів та артистів балету. Дві події. Одна концертна програма буде у фойє, такий, ну, скажімо, театр-кафе. І друга програма, більш велика, 29 грудня, відбудеться на сцені, де глядач буде як глядач, але ми вас привітаємо з наступаючими новорічними і різдвяними святами. У грудні на базі театру пройшов семінар акторської майстерності, в якому взяли участь 26 людей. Впродовж двох днів вони відвідували майстер-класи від відомих чернігівських акторів. За допомогою технік акторських тренінгів дати можливість їм вільніше себе почуватись в незнайомому оточенні, швидше знаходити контакт, навчитися комунікувати з незнайомими людьми. І це все за допомогою мови театру. Дуже насичений подіями для колективу видався 2017 рік. Протягом жовтня-грудня глядачі мали можливість переглянути кращі постановки минулих років. На базі Чернігівського театру пройшов ювілейний 25-й міжнародний фестиваль «Слов'янські театральні зустрічі», в якому взяли участь 10 театральних колективів з України, Білорусі та Польщі. Чернігівські актори з виставами побували у різних куточках України та за кордоном. Брали участь у багатьох фестивалях, отримали чимало нагород за кращі жіночі, чоловічі ролі тощо. Упродовж року вдалося покращити матеріально-технічну базу театру. Закуплено нове обладнання. У закладі продовжуються ремонтні роботи. В цьому році ми змогли такі покращити деяким нашим артистам житлово-побутові умови. Ми отримали одну квартиру як в якості гуртожитка, наш театр, і там проживає сьогодні наша сімейна пара, наші артисти. І це теж нас радує, що люди себе відчувають більш-менш комфортно. Не менш грандіозні плани у шевченківців і на наступний рік, який розпочнеться з гастролів у Львівському національному театрі опери та балету. Готуються актори і до сторіччя бою під Крутами. У березні колектив представить виставу «Скапен» за п'єсою Мольєра. А також відбудеться перший дитячий театральний фестиваль.